Дорогі українці, план ворога зламати нас не спрацював. Україна б'ється і б'ється успішно. Збройні сили України нанесли російським окупантам відчутні втрати. Сьогодні десятки, якщо не сотні трун з ворогами, поїдуть назад до Росії. На сході лінію оборони ми втримали. Ворога відкинуто. Окупанти вже втратили 6 літаків, 2 гелікоптери, 5 танків. Пишаюся кожним захисником і кожною захисницею України. Армія, Нацгвардія, прикордонники тримають оборону на всіх напрямках, де ворог намагається прорватися. Але ми його зупинимо. Зараз ми мобілізуємо міжнародну підтримку. Я вже мав розмови з міністром оборони Великобританії, Литви, Туреччини, іншими партнерами. У нас буде більше зброї, більше засобів захисту. Але головний наш захист – наша армія і наш народ. Закликаю усіх, хто готовий тримати зброю, вступати до лав сил територіальної оборони. Ми спростили усі процедури. Беріть тільки паспорт. Тільки паспорт. Більше нічого не потрібно. Даємо зброю патріотам, які без вагань готові застосувати її проти ворога. Звертайтесь до бригад і батальйонів тероборони у ваших регіонах. В першу чергу – Харків, Київ, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, Чернігів, Суми, Житомир, Рівне, Луцьк, Дніпро, Донеччина, Луганщина. Отримуйте зброю. Готуйтесь захищати свої домівки і своїх близьких. Головне – зберігайте спокій, тримаємо стрій, ми переможемо. Слава Україні!